First round. Готується пара Кременюк-Кратюк. Наступна пара Пилипенко-Хевик. Увага, наступний поєдинок, також за правилами Лайтсайда. Кратюк Вероніка, Житомир, будь ласка, Лайтсайда. Надягайте жилети, будь ласка. Кременюк, Кратюк. Готуйтесь, жилети. Ніхто не знаходив годинник, будь ласка. Механічний годинник, ніхто не знаходив, будь ласка. Якщо знайшли, будь ласка, до оргкомітету віддайте до головної суддівської колегії. Другий раунд. Будь ласка, хто знаходив годинник, будь ласка, поверніть його. Thank you.
Увага, готується пара. Готується пара. Кривенюк, Кратюк. Пилипенко, Прибік. Середина, будь ласка, у цьому двобої перемогу отримала спортсмен у червоному куті Нестеренко Ніна.